Не стали спокійними минулі вихідні та початок нового тижня і на півдні Донецької області біля Маріуполя. Активно пересуваються, тепер є відомості, близько десятка танків бойовиків. У Приазов'ї тепер працює Євгенія Гаркова і маємо сателітне місце з Маріуполем. Сподіваюсь, просто вже так точно. Женю, добрий вечір. То, власне, що з тими танками? І от була інформація, що нібито вже пролунали якісь там певні натяки географічні про можливу розподілення буферної зони. Є в тебе якась інформація стосовно цього? Вечір добрий, Олександр. Ну, впродовж останньої доби, принаймні на цю мить, якихось потужних нападів або спроб штурму розташування українських силовиків поблизу Маріуполя не спостерігалось. Були дві невеликі провокації зі стрілецької та мінометної зони. Це сталося на сході міста в нічний час. Натомість у приблизно 40-кілометровій зоні між Маріуполем та Донецьком українська розвідка зафіксувала активізацію бойовиків та пересування ворожих підрозділів. Зокрема, аналітики інформаційного спротиву говорять, що активна передислокація тепер відбувається на ділянках між населеними пунктами Павлопіль, Гнутово, Ключове, Гранітне. Особливу активність противника відзначають у районі автошляху Маріуполь-Донецьк. У штабі оборони Маріуполя обережно кажуть, що підстав для хвилювання у мешканців міста немає. Мовляв, це у підрозділах бойовиків лише триває ротація. Вночас кажуть, розслаблятися не варто, адже бойовики активізували і власні розвідувальні зусилля. Ну і кілька годин тому завершилося засідання виконавчих органів, які відповідають за забезпечення військових та оборону міста під головуванням міського голови Маріуполя. Очікували, що будуть присутні представники міжнародної наглядової місії, яка буде займатися визначенням цієї буферної зони. Нагадаю, що представники прибули позавчора. Так от, цих представників на засіданні не було. Вони, звичайно, передали через чиновників, що незабаром трохи привідкриють завісу своєї діяльності в місті. Проте людям такої відповіді було недостатньо. Ну і тому представникам прикордонслужби та голові міста довелося трохи розказувати саме про буферну зону, яка найбільше цікавила містян. Отже, за словами міського голови, буферна зона має пройти під самим Маріуполем. Приблизно лінія пройде від Широкіно, це населений пункт, який у безпосередній близькості до Маріуполя і контролюється терористами, і до Лебединського у бік Гранітного, яке знаходиться вище у бік Донецька. Пряма мова. Широкіно, Коминтерного, Павлополье. Вот так демаркационная линия, та, которая изначально определялась. От нее отходят тяжелые орудия в эту сторону и в эту сторону. Таким образом создается буферная зона. Если она будет вплотную подходить, это для города будет большая угроза. Міський голова каже, що терористи зараз намагаються просунутися далі, очевидно, для того, аби відтіснити буферну зону ще на якусь відстань. Проте для того, аби цього не сталося, сил достатньо. І каже, навіть у буферній зоні наші військові залишатимуться, тобто безпосередньо на кордоні зони антитерористичної операції, а відводять на 30-кілометрову відстань лише важку техніку. Олександре. Женю, дуже дякую тобі. Будь ласка, будьте обережні там на передовій. Євгенія Гарков щойно був на прямому зв'язку із Маріуполя. Там показали перші, можливо, попередні розрахунки, географічні, так би мовити, розрахунки так званої буферної зони. І Євгеній говорить про те, що піде та смуга від Маріуполя на північ у бік аж до Добропілля.